Доброго дня всім! От на екрані бачите нашу нову тему. Ми продовжуємо ось те, що почали у відео про Олександра Македонського. Тримайте посилання. От, елінізм. Що таке елінізм? От, перед вами визначення на екрані. Ось, дивіться. Період в історії країн Східного Середземномор'я з 323 по 30 роки до нашої ери, коли на місці імперії Олександра Македонського виникли незалежні держави. В цей період було поєднання грецької і східної культур. Тут дуже такий цікавий період, завдяки завоюванням Олександра Македонського, грецький світ поширився далеко на схід. Ну, але разом з тим почались поєднування із багатьма досягненнями Сходу. Бо на Сході ж теж було багато розвинених держав, і стародавній Єгипет, стародавня Месопотамія, ну і так далі. От. Загалом було що запозичити в цих держав. Ну, але все по порядку. Значить, почалось все із діадохів. От, коли помер Олександр Македонський 10 червня 323 року до нашої ери, його не було спадкоємців. Ну, дружина його Роксана була вагітною, але ще не народився, не народилась дитина. І от стали, прибічники Олександра думати, що ж робити. Ну, поки син Олександра не народився, вони проголосили царем його зведеного брата. Філіп, якого звали Філіп Аридей. Ну, цей Філіп, він був трохи слабоумний, тому, власне, він і вижив. Бо Олександр, коли прийшов до влади, ось, при підтримці своєї матері, він знищив всіх інших дітей, Філіпа, щоб не було конкурентів. А збережили цього тільки Філіпа Аридея. Ну, але ж розумієте, що правитель, такого слабоумного правителя був. Так собі. Ну, а в Роксани невдовзі народився, син, якого теж назвали Олександр, він уже Олександр IV. І ось оці два, Філіп і Олександр, стали співправителями. Але реальну владу отримали ось ці полководці. Полководці, їх отримали, пізніше їх назвуть діадохи, тобто наступники. Ось, спадкоємці, так можна сказати. Найвідоміші з них, бачите список, Птолемей, Селевк, Касандр, Лісімах, Деметрій і Антигон. Ну, спочатку якось все було більш-менш. Вони кожен свою територію взяв, щоб контролювати, але миром все не завершилось. Почались війни діадохів. На протязі 40 років їх було кілька, і зрештою імперія Олександра Македонського розпала. Ну, ось бачите карту, червоним таким обведено кордони держави Олександра на момент його смерті. Ну, а от і держава. Ну, чому ж імперія розпалась? А пригадуйте, Олександр, він не зайнявся зміцненням своєї імперії, не налагодив управління. В деяких регіонах він взагалі проходив з військом, обмежився лише формальним визнанням. Прийшов з військом, ви визнаєте мене своїм правителем, так визнаємо, ну добре, ось я завоював цю територію. А так, щоб налагодити управління, гарнізони поставити, ось закріпити території за собою, на це Олександр часу не тратив. Ну, бо він, його цікавило, що подальші походи, слава, ось і так далі. Ну, і плюс, не забувайте, на території цієї імперії, що різні народи проживали, ось, яких свої інтереси. Ну і амбіції полководців оцих діадохів теж не треба списувати, хоча, основні причини все-таки ті, що ось велика територія, не закріплені за собою землі. Звісно, просто ж списувати, знаєте, коли от людський фактор, був Олександр Македонський, а потім він помер, а такі прийшли погані діадохи, і вони все розвалили. Ну, це занадто спрощено, воно так краще не пояснювати. От, краще пояснювати, що, бачите, імперії необхідно що? Ну, зміцнювати. Державними справами потрібно було займатися Олександру після того, як він східний похід завершив, а не думати про нові походи. Ну, але сталося, що сталося. Ось, бачите, тут на карті
близько 300-го от року. Бо в 301 році відбулася битва під Іпсом, ось на карті вона позначена, бачите, де було остаточно поставлено крапку, ну, закріплено от розпад держави Олександра. А, до речі, забули згадати, що ось Філіп Аридей був вбитий матір'ю Олександра, от, Олімпіадою. А, значить, потім Олімпіаду, значить, вбив Касандр, один з діадохів. Ну, і він, по суті, тримав сина Олександра під своїм контролем. Ну, а через багато років він, побоюючись, що от син Олександра, він стане повнолітнім, і тоді почне претендувати на трон, ну, щоб самому правити. Тому він ось отруїв і, значить, Олександра IV, його матір Роксану, і все, якби, потомки Олександра були винищені. А в 301 році, от, битва під Іпсом, уже все, тут, значить, починається формуватися оця карта. Ну, про битву під Іпсом ось можна багато розповідати, там великі сили зійшлися, ну, але ми не будемо. От, як вже бачив, які основні, значить, ось таким коричнюватим кольором. Це захопив ці території собі Селевк. Селевк, він мав прізвисько Нікатор, переможець. Ну, звісно, не всі східні провінції, бо частину захопила от індійська держава Маурів. От Селевк, власне, сам от віддав ці території, бачите, от на сході, в обмін на кілька сотень слонів. Ну, слони якраз активно діадохами використовувались в бойових діях. От бачите, віддав ці території, там частину Гедросів, Арахосів, ось долину Інду. От, а собі взяв слонів. Значить, зеленим кольором. Зеленим кольором це Птолемей володів. Птолемей, значить, от, мав прізвисько Сотер, тобто рятівник. От, він собі взяв Єгипет. Він був хитрим, розумів, що Єгипет захищений географічно. Його обороняти легше. Тобто він захопив собі Єгипет. Ось таким от, значить, салатовим кольором це, значить, Лісімах. Ну, а червоним кольором, власне, Македонія, там Касандр захопив владу, той, що винищив потомків Олександра. Ну, значить, тут таким ось фіолетовий кольор. Тут був син Антигона Деметрій на прізвисько Поліоркет, тобто містообложувач. Ну, але, значить, з Деметрієм невдовзі було покінчено. Його державу от, поділили між собою Птолемей і Селевк. Далі, значить, Касандр, він правив Македонії, поки не помер. Ну, а, значить, із царством Лісімаха, от, Селевк під кінець свого правління вирішив захопити, і почалась війна між Лісімахом ось і Селевком. Обом було далеко за 70, вони вирішили згадати старі добрі часи і повоювати ще раз. Селевк переміг, Лісімах загинув, ось. Ну і тут Селевк от думав, що він ще й Македонію зараз захопить, і тоді от більшість володінь Олександра буде під його владою, але невдовзі і сам був вбитий. Так що ось, власне, так от всі діадохи і відійшли. Ну, Птолемей за кілька років до війни Лісімаха і Селевка сам помер. От, власне, а тут оцю карту подивіться, бачите, тут уж близько 250 років. Як бачите, от держав ще більше от стало. Ну, селевкіди втратили свою територію, частину ось. От, Парфянське царство, Бактрія або Греко-Бактрійське царство, ми бачимо, в Середній Азії. От, ну і інші. Загалом, плюс не забуваємо, що держави діадохів між собою от воювали, наприклад, селевкіди і Птолемеї от за Сирію дуже багато десятиліть боролися. Ось, так що тут така ситуація. А Македонія із грецькими полісами, які не хотіли підкорятися Македонії, воювала. Так що от еліністичні держави. Ну, але тим не менш. Що ж елінізм дав, крім всього цього? По-перше, великі переміщення грецького населення. Куди? На завойовані території. Пам'ятайте, ще Олександр, він створював свої, ну, міста, названі в свою честь Олександрії на завойованих землях. Ну, найвідоміша Олександрія Єгипетська, але було багато інших. А от, значить,
діадохи теж подібним займалися. От. Були і селевкії, і птолемаїди, і Антіохії, міста. І туди грецьке населення. Загалом було вирішено питання перенаселення всієї Греції. Велика кількість населення пішло от на схід, на нові землі, от, створювали там міста, поширювали грецьку культуру, ось, грецькі там знання. Власне, друга важлива риса. В цей час, в добу елінізму, нарешті з'явилась єдина грецька мова – койне. І яка вона настане міжнародною мовою того часу. Власне, койне, буквально, якщо перекласти це слово, означає спільна. От виникла, якби, спільна мова греків. Вони стали говорити, бо до цього не було єдиної грецької мови, існували кілька діалектів – ахейський, дорійський, іонійський і еолійський. От. А тут, тут нарешті створили спільну мову, стали от, і з нею не тільки греки стали говорити, а інші народи використовувати для спілкування між собою. Так, третій пункт. Греки отримали доступ до великої кількості багатств після завоювань Азії. Ну, там було чим пожити. От, території там здавна цивілізація була, ось багато цінного там можна було взяти. Ну, а крім багатства, четвертий пункт плавно переходимо, серед греків почали поширюватись знання і вірування зі Сходу. Навіть аж з Індії доходили різні знання, тому що от дізналися про те, що от такі які нові держави існують, нові знання і так далі. Ось, ну і про грецькі міста. От. Місто Александрія Єгипетська, найвідоміший центр тодішній, Олександр Македонський створив. Ну, а після його смерті Птолемей, той, що правив Єгиптом, він похоронив Олександра саме там. Він саркофаг його перевіз до Єгипту, фактично викравши його, і там от гробницю Олександра зробив. Власне, місто Александрія, воно, бачить, тут ідеально так. Планували його, що от вулиці під прямим кутом перетиналися, у формі прямокутника воно було зроблене. Ось, ну, там був що, фароський маяк, одна з найвищих споруд того, ну, стародавнього світу, який вказував кораблям, ось, як пливти до гавані Александрії. Був там Мусейон, ну, храм Муз і Александрійська бібліотека, де були зібрані твори античних авторів. Всі от в Єгипті в часи Птолемея існував такий закон, що якщо корабель приставав, значить, до Александрії, то там з його забирались всі от тексти і копіювалися. Переписувачі, вони скопіювали всі оці тексти, якісь твори, якісь були, вони все записували, ну, і вертали. Хоча іноді могли вернути копію, а не оригінал. Але то вже трохи інша історія. Загалом Александрійська бібліотека стала центром знань стародавнього світу. Ось. Ну і діяли тоді багато науковців. Евкліт, автор математичної енциклопедії. Архімед, відомий от дослідник, він різні механізми винаходив, багато чого. У фізиці нині його відкритті от використовують. Ну, Архімед він на острові Сицилія жив в Сиракузах в місті. От, значить, був у нас ще Зенон Кітійський, ось засновник стоїцизму, такий напрямок у філософії. Ну, інший філософ, ось бачите, Діоген Синопський. От. Ну, от знаменита картина. От Діоген він був такий специфічний філософ. Він жив в діжці, от бачите, от любив цей. І легенда говорить, що одного разу до його прийшов Олександр Македонський. От, сказав, що ти такий хороший філософ, відомий вже, що від мене хочеш? Ну, а Діоген сказав, відійди, не закривай мені сонце. От, ну і легенда говорить, що сам Олександр Македонський так от його відповідь здивувала, що він сказав, якби я не був Олександром, хотів би бути Діогеном. Ну, це легенди, звісно, ви розумієте, але все одно, ідеш далі. Епікур розвинув атомістичну теорію. Ну, ще Демокріт, грецький ось філософ, висловив припущення, що все складається з атомів. А Епікур розвинув цю теорію от,
доповнив багато чим. Ось. Ну, знаменитий от Пергамський вівтар, пам'ятка от архітектури. Були тоді колос Родоський на острові Родос. Велика така статуя богу Геліосу, от, яка не збереглась, звісно, одне з чудес світу. Ну, близько 285 року було споруджене. От, статуя Лаокоон та його сини. Лаокоон – троянський жрець, який хотів попередити троянців, щоб вони коня не завозили в місто. Ну, але боги були за те, щоб Троя впала, тому вони послали змії, вбили його разом із синами. Ну, і троянці завели коня, і Троя впала. А от статуя, ну, плюс що в нас ще? Статуя знаменита Афродіта, або ж Венера Мілоська. Чому вона без рук? Бо коли її знайшли, то її знайшли французи, але турки не хотіли віддавати, бо бійка, говорять, була за статую, руки були відбиті загалом. Ну, це те, що збереглося. Загалом. Ну, елінізм був такий, ну, ще от Ніка Самофракійська статує. Елінізм загалом був цікавий період. Жаль, що, звісно, він довго не тривав. Ну, ні, хоча 300 років все-таки довгий період, але він завершився. Ну, а завершиться він ось тому, що будуть у нього свої певні проблеми. Ну, але давайте про це якось поговоримо в наступних відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!